Він норовливий, легковажний, вільний. Його життя складалось з друзів та гулянок, доки на порозі маєтку не з'явилась наречена Оляна. Вона була обіцяна графу батьками ще 10 років тому, але втрачати статус холостяка чоловік не поспішав. І це обернути таке, щоб ганило й поплюжило мене. Щоб я куй про вас криве слово. Затям, паскуднику, я добре знаю, як кісточки мені перемиваєш. Це можна, знаєте, провести паралель приборкання норовливого. По суті, тут в цьому вся сіль. Тому що він такий, він відвертий холостяк, про який там шлюб, Боже, про що може йти мова? А потім вже йде його перевтілення, змінення, до чого він прийде. Ну то ми вже побачимо в кінці вистави, чи щось там з'явиться в голові, чи ні. Оляна 8 років чекала зустрічі з нареченим, хоча бачила його лише раз в житті – 10-річним дівчиськом. Потрапивши до маєтку, рожеві окуляри кохання спали та розбилися на маленькі шматочки. Ось він зайшов. Очікувано для графа та його друзів у гру втручається новий герой – кохання. Справжнє та чисте. Та чи вдалося почуттям зірвати маску холостяка з головного героя? Якраз любов. І саме тільки через любов можна дійти до, як сказати, до створення чогось нового, а не до деструкції. Не дивлячись на все це, намагаємось все-таки прагнути йти до того чистого, до того такого крихкого, яке в один момент може все зламатися. Але ж в то треба вірити, правильно. Любов – це сенс життя. Любов, на любові був створений світ. Відволікти глядачі від жахіть війни, подарувати посмішку та нагадати, на що здатне кохання – головна мета режисера. Я, наприклад, став це подарувати глядачам максимум позитиву. Максимум можливості відволіктись від якихось проблем і отримати такий позитивний заряд, з яким знову можна йти в нашу не найкращу буденність зараз. 2 години 16-річна Єлизавета не відводила очей від сцени. На виставу її запросили друзі. Зараз мене дуже цікавить тема кохання. Це такий зараз підлітковий возраст і дуже цікаво дізнатися щось нове. Тема кохання зараз актуальна, тому що із-за того, що зараз війна в країні, хочеться від цього відволіктися. Якщо не буде кохання, не буде і життя. Вистава поєднала у собі музичну комедію, фарс та стиль деліарте. Сучасні нотки режисер не забув додати, щоб бути ближчим до глядачів. Прем'єра відбудеться 29 вересня. Антоніна Чайко та Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».